Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про скандал з зерном з тимчасово окупованих територій. Давайте говорити про те, чи знає, чи не знає Зеленський дійсно про що відбувалося при Міндічі в Енергоатомі. А також про що відмовився фактично звітувати Верховній Раді Умєров, хоча визнав, він дає покази НАБУ по справі Міндіча. Поговоримо про заяву Фрідріха Мерца, який пропонує треба віддати території, або погодитись з втратою території і сказати, що це вим'я Європи. От про це та інше будемо говорити сьогодні з депутатом вже декількох скликань, колишнім керівником делегації України в ПАРЄ Володимиром Ар'євим. Володимир, вітаю тебе. Вітаю навзаєм. Дивись. Скандал з зерном з тимчасово окупованих територій України, яка Росія продає комерційним компаніям в Ізраїлі, набертає обертів. В Ізраїлі вийшло величезне розслідування в виданні Гарец, яке читають навіть в Європі. Це потужне видання. Воно таке, як Ідіот Ахронот, таке, як Єрусалім Пост. Це поважне авторитетне видання. Угу. Там просто розірвали всіх вщент, всі канали про це говорять. Я сьогодні був на 2 каналах, там теж мене запросили, я включався к ним, пояснював, що відбувається. І ти знаєш, підтримка журналістської спільноти і підтримка суспільства у України неймовірна. В цей час відбувається сварка, коли чубляться в Твіттері між собою міністр закордонних справ Ізраїлю і міністр закордонних справ України. І тут є один момент. Я коли поговорив з деякими людьми в МЗС Ізраїлю, вони кажуть, дивись, ваше дійсно, ти ж знаєш, у нас є процедура, ти ж знаєш, що ваше там пішли не по процедурі, у нас бюрократія, я все це розумію, але є один момент, в цей час Путін в Москві зустрічається і обіймається з міністром закордонних справ Ірану Аракчі. То що заважає Україні і Ізраїлю вирішити швидко цю проблему, піти не через хайп, не через Твіттер, а через процедури? І чому, коли терористи об'єднуються, адекватні країни навпаки чубляться одна з одною? І що на першому місці у нас? От дивись, реально, бажання отримати хайп чи результат? Бо я поки не бачу конструктиву взагалі жодного боку. У мене іноді таке враження, що наш криворізький стиль дипломатії якраз передбачає публічну позу замість дипломатичної позиції. І отут якраз Україна останнім часом дуже любить ставати в позу. І то там це було з дуже багатьма нашими партнерами. Ясна річ, що тут відчувається один якийсь дуже небезпечний момент, як для мене дуже небезпечний момент, незримим рефреном проходить крізь всі наші дипломатичні оці або претензії, або скандали, скандальчики. Таке враження, що на Банковій, як тепер нинішній центр української дипломатії, вирішили, що всі їм винні. От просто всі виходять саме від цього. Насправді, в нинішньому світі питання в тому, що якщо ти себе ставиш в позицію всі винні і починаєш висловлювати претензії замість робити перемовини, то тебе сприймають як не зовсім адекватну людину. Наприклад, Путіна так і сприймають, тому що він всім починає висловлювати претензії. І отут якраз, на превеликий жаль, я бачу стиль дипломатії такий, тобто від того великого хамства до нашої маленької грубості. Що заважало дійсно піти дипломатичними шляхами через ноту, через питання міждержавної співпраці, через створення спільної комісії і зверненням до моменту визначення того, провести спільне розслідування, вислухати наші факти і до моменту визначення того, що відбулося, не приймати це зерно, в принципі, від цього нічого не було б. Але нашим дуже хочеться стати в позу і робити із цього шоу. Тільки це шоу, я ж кажу, воно інакше, ніж як достатньо хамовитим і таким, то що є слово дерзким,
воно назвати не можна. Це я ж кажу, що це по стилю ближче до руського міра, ніж до цивілізованого світу. На превеликий жаль. І тому мені здається, що поки у нас не зміниться просто голова держави, який відповідає за дипломатію згідно із Конституцією країн, то у нас такі речі будуть відбуватися. Сибіга, наприклад, до якого висловив претензії ізраїльський міністр закордонних справ, насправді дипломат достатньо фаховий і досвідчений, але він флюгер. Тобто він виконує сьогодні, він не має суб'єктності, він виконує команду офісу. Саме так. Він повністю повертає завжди туди своє обличчя, куди дує вітер. Тобто він, або кажуть, тримає ніс по вітру. От це його завдання. Він не дипломат-креативчик, він дипломат-чинуша. Тому в цьому випадку він якраз і діє так, як йому дають які вказівки, які інструкції йому дають на Банковій. Тобто були б інші інструкції, він би виконував. Ну, це як програма, комп'ютерна програма. Що ти в неї закладеш, так вона і буде працювати. І саме це, я бачу, стало причиною такої поведінки. І поки що регулярні такі от випади, наприклад, нещодавний випад щодо Угорщини уже з новим урядом, де Пітер Мадяр був змушений відповісти Зеленському, коли той сказав розблокуйте на 90 мільярдів, і тоді буде розблокований і нафтопровід «Дружба», то Пітер Мадяр сказав, що в принципі це тут питання ультиматумів, мовою ультиматумів в пристойному суспільстві не розмовляють. От Орбан розмовляв мовою ультиматумів. І де зараз Орбан? Тому Зеленському було би добре вчитися цьому, але ми просто вже говоримо 8-й рік про те, що Зеленському було би добре навчитися тому, цьому. А за цей час уже ведмеді на велогонках перемагають, а Зеленський досі вчиться бути президентом. Ось тут біда. І от тут дипломатії, я бачу, просто він не навчиться. Як і не навчиться, не буде так відповідно працювати вся його вертикаль. Тому ми приречені лише спостерігати за тим, що Україна буде потрапляти в такі скандали, і на українську дипломатію, на українське керівництво будуть дивитися, поблажливо з огляду на війну, але зверхнього з огляду на поведінку. Дивись, але нам же потрібен результат, країні потрібен результат, то ми бачимо, що зайшли в клінч. Що далі відбувається? Ізраїль каже, ви не надали доказів. Росія, до речі, миттєво через офіційні органи надала документи, і я сьогодні це в ефірі, ми якраз обговорювали, що це сибирське зерно. З Сибиру. Це зерно з Сибиру. Я кажу, я можу надати зараз довідку, що в Росії нема антисемітизму, а головне, що Україна напала на Росію. І це будуть офіційні довідки. Більше, так мені ведучий каже, з Росії може надати довідку, що в мене 2 голови. Це мені ведучий каже в ефірі ізраїльського телебачення. Ти розумієш? Вони все розуміють, але це процедура, бюрократія, вона повинна бути. І Росія це миттєво виконує. Україна заходить в клінч. Мені здається, простіше, на сайтах і сторінках соцмережах Офісу Генпрокурора і МЗС викласти і докази, і те, що зверталися по допомогу. Якщо не звернулися, таке теж може бути, ми всі це розуміємо, то сказати, що там так, емоції були, але от тут нам потрібна допомога, і це нормально зайде. Бо зараз є один аргумент, про який ізраїльтяни ще не кажуть, але кулуарно вже говорять. Хочу нагадати нашим глядачам, що на днях голова комітету закордонних справ естонського парламенту Марко Міхельсон офіційно та публічно зробив заяву і довів, що Зеленський, коли казав про Естонію, що Росія проводить мобілізацію, щоб вторгнутися зараз в Естонію, збрехав. Більше того, він додав, увага, це цитата,
Якщо серйозна загроза існує, то союзники повинні обмінюватись такими повідомленнями між собою, а не через медіа. І Зеленський промовчав, бо збрехав і дійсно знову через медіа. І знову ми бачимо ту ж саму історію. А були б докази в нього правоти, він би виклав, і питання б не було. Зараз так само. Треба викладати, треба посилювати свою позицію. І мені б дуже не хотілося, щоб у нас ситуація зараз зайшла просто в тупий, глухий кут і тупий срач. Ну от відверто. Нам це ніякої користі не дасть ані Україні, ані Ізраїлю. А от Росія буде аплодувати і далі цьому. Тому мені здається, що МЗС повинно йти шляхом дипломатії, Зеленський повинен мовчати, а Ізраїль, от там дуже цікаво, я знаю, що вже і політики, і журналісти пишуть запити, і там процес теж йде. Тому результат буде, але ж його можна отримати і швидше, і більш якісніше, і меншими втратами. До речі, для всіх, хто дивиться сьогодні, якщо хтось з Ізраїля дивиться, 30 квітня біля компанії, яка купила це зерно, це для розуміння, це важливо дуже, в Ізраїлі буде проходити офіційна акція, мітинг протесту. З дозволу поліції це робить Аня Жарова, це один з керівників організації Israel Friends of Ukraine. Це дійсно дуже великі друзі України, і вони зараз проводять цю акцію. Якщо у вас є бажання і можливість, якщо ви в Ізраїлі знаходитесь, то приходьте на цю акцію і повірте, це буде користь всім нам. Тому що це буде протест, який повинні побачити. І це буде протест, на який повинні реагувати. Тож, є час, є бажання, є натхнення, допомагайте Україні, це важливо. Тобі слово. Та я хотів от спитати, до кого ти говориш, от кому ти говориш, коли ти розповідаєш, що має зробити там МЗС, Зеленський. А він там є, восьмий рік об стіну горохом. Чи всіма іншими, там, об стіну сталевими яйцями, чим завгодно, просто не чує баба, тобто не баба, але не чує Зеленський. Ну, не чує він не хоче цього чути, він вважає, що він президент вільного світу, що він суперзірка, і йому можна все, і будуть прощати все. В принципі, зараз прощають тільки заради того, щоб допомагати Україні, але на нього вже я просто знаю, що дуже багато хто на нього в світі дивиться там, а виборів, то кажуть, у вас вже все одно нема, нема. Він дійсно міг абсолютно інакше спілкуватися із естонськими і балтійськими, загалом з балтійськими країнами, і естонська влада, і латвійська влада теж не були дуже задоволені його публічними виступами. А хоча, на мою думку, якраз є підстави говорити про те, що Балтійські країни зараз перебувають під найбільшою загрозою з часу розпаду СРСР, і ця загроза є не тільки для них, а загалом для Європи. Вирогідність нападу Росії є дійсно найвищою. Я дуже просто поясню, чому. Не підуть російські танки через литовські чи естонські болота і озера. Сама там, там така природа, місцевість така, що вона не дозволить повномасштабного вторгнення в такому вигляді, як ми мали в Україні, і тим більше, що там ще й готуються до можливих атак. Але я переконаний в тому, що створити атмосферу страху, зокрема обстрілами, шахедами і ракетами, заходами через морське узбережжя, або спроба захопити Готланд у Балтійському морі, плюс обстріли, в тому числі інших європейських країн. Це цілком можливо, тому що росіяни тоді, перше, це ескалація, після якої вони тоді вже
готові будуть сідати за стіл перемовин, бо їхня економічна ситуація дуже і дуже погана, і всередині вже назріває недовольство. Ми бачимо це такі тільки зараз, тільки паростки цього, але вони почнуть вже проростати, тому що там навіть жарт про малу токмачку навіть вже став забороненим в Російській Федерації, що вся російська потужність вона здатна тільки для того, щоб захопити невеличкі селища у Запорізькій області. Тому в даному випадку у них дійсно є шанс перейти до переговорів після ескалації. Друге, що вони могли би досягнути, по-перше, то, що я вже не раз сказав, у Путіна давня мрія показати, що НАТО нічого не варте. І в нинішній ситуації, коли Трамп готовий просто закрити очі на напад на Європу, теоретично, на даному етапі свого, скажімо так, політичного життя, і тоді, а також, можливо, і ще будуть інші країни, які скажуть, що 5 стаття ми не підтримуємо. Достатньо зараз, наприклад, однієї, там Болгарії, наприклад, чи іншої держави, яка чи Сполучені Штати можуть, хто скаже, хто буде гарантувати те, що Трамп однозначно підтримує 5 статтю і впишеться за Європу. Ні, він неодноразово казав, що хай Європа займається своєю безпекою сама. Тобто в цьому випадку у Путіна дійсно зараз є ідеальний момент, хоча він розуміє, що ставки дуже високі, бо можна отримати по голові так, що потім почне розвалюватися все. Тобто, я оцінюю, йому і хочеться, і колеться. Тобто 50 на 50. Але це 50% це дуже і дуже високий рівень вирогідності нападу. Проте, це мої роздуми. Але Зеленський знають про це, вони знають. Але коли Зеленський каже публічно, що вони готують вже наступ і готують вже мобілізацію, а це не підтверджує жодна європейська розвідка, жодна, і американська теж, то це ж брехня. Це ж відверто. Правильно, йому треба покласти на стіл ситуацію в Росії, всю аналітичну складову мають наші розвідувальні агенції і відповідні і ГУР, і СЗР, але ми не давали їм інформацію. Я перевіряв, я говорив з ними. Ця інформація не від них. Вони не знають, звідки він взяв. Я знаю, що не від них, але він міг би оперувати реальними даними, а не тому, що чесно кажучи, з точки зору просто військової логіки і стратегії, напад повномасштабний із наземним вторгненням в Балтійські республіки при нинішніх умовах і при нинішній підготовці цих країн, він виглядає просто дурістю відверто. Можна там, якщо захоче втопити в Балтійських озерах і болотах всю решту своєї важкої техніки, там пройти неможливо, там підриваються кілька мостів, там все блокуються просто всі шляхи. І просування російських військ буде обмежено, там, я не знаю, 10 кілометрів пройдуть, добре буде. Все решта потім їх будуть, їх там і поховають. Тому те, що відбувається на Донбасі зараз, на півдні, це абсолютно чітко доводить, що не так важко це і зробити. Тому в даному випадку треба бути адекватним. От ще раз кажу, не шоу робити, не писати там чергові собі в голові сценарії про те, що скетчі і стендапи, а не відосики записувати, а розуміти наслідки кожного свого слова. Тому що на Україну хочуть дивитися як на країну майбутнього члена Європейського Союзу, де керують дорослі. А поки що дивляться на те, що тут керує якась пацанва, яка не розуміє про те, як відбуваються взаємодії і комунікації в сучасному цивілізованому світі. Ти знаєш, щоб закрити цю тему, я хочу процитувати одного досвідченого ізраїльського політика, яким я сьогодні спілкувався, який мені написав: «Засіпур – це дуже стара історія, і тут працює ще особистий фактор Зеленського. В нього типовий синдром
асимільованого єврея в політиці, який, втрачаючи власний рейтинг підтримки і рейтинг довіри, намагається своїм громадянам продемонструвати, що він може давити Ізраїль навіть сильніше, чим це робили політики не євреї, і на цьому спаразитувати. Ти знаєш, коли мені це написали, написано на івриті, але щоб ти розумів, коли це пишуть, я розумію, що так і оцінюють оцей хайп і все інше. І тут тільки одне: коли обрали Невігласа, не треба з нього вимагати як з розумного. На жаль, саме так. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цієї теми. І, будь ласка, я бачу, ви пишете, звідки ви дивитесь, пишіть знову, пишіть місто, селище, країну, регіон, пишіть, звідки ви спостерігаєте за нашим ефіром. Не забувайте підписуватися, ставити подобайки, коментувати і поширювати. Це все потрібно. Будьте активними, я буду вам дуже вдячний. Володь, скажи мені, будь ласка, цитата Зеленського, яку я просто не зміг пройти повз. Це просто він сам це сказав, і це було ідеально. Ні, не так. Влада Ізраїлю не може не знати, які судна та з яким вантажем прибувають у порти країни. Зеленський. От тут я, до речі, з ним погоджуюсь на 100%. І в мене лише одне запитання. Влада Ізраїлю, увага, не може не знати, які судна, з яким вантажем приходять в Ізраїль. А Зеленський може не знати, чим займався Міндіч, Галущенка, Чернишов, Єрмак та інші, наприклад, не тільки в енергоатомі. От дуже було цікаво почути відповідь. Як ти думаєш, він же каже, що влада про кораблі повинна знати, а він про свого найближчого дружбаню, який ще й партнер по квартал 95, нічого не знав? Та все він знав, і мало того, вони не просто знали, а і спільна оця історія із цими дружбанями в цьому ЖК «Династія», то вона лише свідчить про те, що вони не просто спільно знали, а все і спільно тирили. Тобто це все було такий собі общачок. У Путіна це кооператив «Озеро» був, в якому його друзі там все це починали свій похід до влади. А ці вирішили, прийшовши до влади, створити свій кооператив «Озеро». Тобто, в принципі, то просто змовпувати це. Єдине, що цей кооператив «Озеро» довго не протягнув, тому що сидіти на чужій допомозі, на чужих грошах і при цьому будувати собі клан, якось не виходить, бо чужі гроші – це від країн, які не дуже, м'яко кажучи, люблять клани. Тому ясна річ, що у Зеленського все знали, і мало того, ще, я думаю, Зеленський отримував, бо, як мені розповідали, люди, які працювали на кварталі, що він, як керівник кварталу, він тримав просто під контролем абсолютно все, і особливо грошові питання. Тому я не вірю в те, що Зеленський був тут в даному разі жертвою невігластва, жертвою незнання того, що відбувається навколо нього. Зате тепер на березі Козинки, там, де раніше жили бобри, щури побудували собі такі собі гніздечка кам'яні на 2-3 поверхи з величезними там садами, укріпленим берегом. І стоїть тепер як недобудований пам'ятник сучасній корупції, який вже другий на півдні від Києва, на півночі від Києва стоїть пам'ятник корупції імені Януковича Під назвою Хонка. Під назвою Хонка. А на півдні ось ЖК «Династія». У нас якось з системами координат щось погано, щось розмотує ця корупція всю країну. Але ти знаєш... Вони оточують Київ. Вони оточують Київ, але поки я бачу, що у нас є проблеми. І не тільки в цьому напрямку. У нас, наприклад, Міноборони офіційно підтвердило,
проблеми з харчуванням військовим у низці бригад і вже працює з Генштабом в цьому питанні. Більше того, фактаж почали після того, як от вибухнула історія з 14-ю бригадою, де були просто зморені там люди. Ми думали, що вони це вийшли після концтаборів російських, а це вони на позиціях і просто забули годувати. Так, от керівництво так за них піклувалося. І ти знаєш, дивлячись на обличчя керівництва країни, розумієш, що вони якраз не голодують. Ну от як на кого не подивись, все гаразд. А чому подібне дозволяється з військовослужбовцями? Хто понесе відповідальність і чи дійсно виправлять? Тому що забезпечення всі ті ж самі. Ну, можуть зняти когось для, не знаю, для красивої так картинки. Бо, як з'ясувалося, командира 14-ї бригади був він замінений за 2 тижні до того взагалі через інше. Взагалі! І от в мене питання, то для кого весь цей цирк? Ну, в принципі, ми ж розуміємо, що відбувається уже давно при Зеленському Міністерстві оборони. У нас який уже міністр оборони лише під час повномасштабної війни? Ну, це вже який? Третій, так? Четвертий. Резніков. Дивись. Резніков. Умєров, Шмигаль. О, Сорі, я перепрошую, Шмигаля забув. Ти що, універсала забув? Він же на всі позиції готовий. Ну, чесно кажучи, воно ж таке ніяке, що я вже просто навіть його там... Він і швець, і жнець, і взагалі капець. Тому що в даному випадку він уже і прем'єр-міністр, і міністр оборони, міністр енергетики. Я не знаю, скоро буде міністром охорони здоров'я, там, бо без мила лізе в проктологію. Тому в цьому, сорі, я просто дійсно про нього забув. Але в даному разі ми бачимо просто загальне ставлення військових до держави і державного керівництва до військових. Сьогодні Верховна Рада вона ухвалила рішення про продовження воєнного стану і мобілізації. І ясна річ, що зібрали 300 з чимось голосів. Але при цьому Верховна Рада категорично не хоче збільшувати військовим зарплату. Дивляться спокійно на те, що виробляє уряд з усіма цими кешбеками, єбаками, з виділенням на телемарафон, скільки там у нас додатково виділили, понад 600 мільйонів гривень на самовихваляння влади, з пітчингами, з скрінінгами і іншими тирінгами. Тому в даному випадку це чітко можна порахувати. Якщо всі ці речі от, з телемарафоном, з усім за рік, вони коштують десь в районі 100 мільярдів гривень. 100 мільярдів гривень, якщо поділити, ну так, грубо кажучи, на кількість тих, хто зараз мобілізований до Збройних сил України, то вийде, що базову ставку щомісячно українському військовому можна було би збільшити на 8 тисяч гривень. Зараз це 20 тисяч, могло би бути 28 тисяч. З огляду на те, що військові скидаються майже на все для того, щоб купляти все те, що не купується Міністерством оборони уже роками, ну, ясна річ, що залишається мізер не тільки для себе, а й для того, щоб прожити своїм родинам. Мало того, у мене мої друзі, які, я можу навіть процитувати, зараз знайду повідомлення одного із них щодо того, що вони писали мені про ситуацію, яка є на сьогоднішній день із виплатами, із виплатами безпосередньо на тих грошей, які є. Зараз я спробую знайти цей... А поки ти говориш, шукаєш, я хочу, щоб ти просто одночасно подумав, що ти можеш сказати з приводу заяви Романа Костенка, який в ефірі я знайшов, так. Сказав, що може збільшитися до 250 тисяч незабаром зарплатня військовим на нулі. Я чесно кажу,
Я за, тому що ну це нормальна ситуація. Люди ризикують життям, віддають реально найдорожче, що в них є. Але звідки гроші візьмуть? Мені це цікаво. Нарешті скоротять всі ті дебільні витрати на кешбеки, єбачки, офіс президента та інші дурні виплати. От я просто знайшов це повідомлення. Молодий хлопець, я його дуже добре знаю. Ну, ясна річ, я імені називати не буду. Вітаю, Володимир Ігорович. Можливо, вам буде цікаво. Сьогодні військовослужбовці отримали додаткову винагороду бойові, але тільки 86% від 100 тисяч гривень. Сказали, що в державі немає коштів. Ті, в кого додаткова винагорода в розмірі 30 тисяч гривень і 50 тисяч гривень, взагалі не отримали нічого. Ось такі пріоритети фінансування у держави під час війни. Спочатку марафон, потім армія. Він надіслав мені це повідомлення минулого тижня у четвер. Ось це пріоритети. Тобто, коли держава говорить про те, що у них немає коштів на підвищувати зарплати військовим, коли немає коштів на виплату військовим елементарних зобов'язань. Я зараз дивлюся навіть статистику, то сфера оборони недофінансована на 30,8% за перші 3 місяці цього року. І це найбільш недофінансована сфера. Проте всі оці кешбеки, їбаки і інші піар-проекти, які мають за мету роздачу грошей для популярності Зеленського, то все це фінансується без жодних проблем. Міністерство внутрішніх справ, наприклад, у нього недофінансування лише 1,5%. От у поліцейських все хорошо. Все просто ідеально. А у військових на третину немає. То це говорить більше, ніж все інше, ці цифри, офіційні цифри, про те, як держава сьогодні ставиться до захисників, про те, як Зеленський, вся його команда, його уряд ставиться до захисників. І хто б там, чесно кажучи, не був зараз міністром оборони, поки існує ця система, поки в систему закупівель інтегровані люди Міндича, які або інших друзів президента, які нікуди звідти не зникали, то ясна річ, що і буде продовжуватися все це мародерство, і ми будемо дивитися потім на просто змарнілих наших військових, яким не вистачає їди, і будемо дивитися на довольну пику президента, вгодованого і цілком щасливо, коли він записує черговий відосик. Ось і все. Ну, що я тобі скажу, вони живуть краще своє життя, і це зрозуміло. Більше того, мені дуже подобається, коли його дружина каже, що ми з Володією дуже втомилися від влади, але ні, що ви, я повпливати не можу, він сам прийме рішення. Якщо людина втомилася, вона йде. Якщо людина не може, вона йде. Але якщо людина не може йти через те, що боїться втратити владу і понести відповідальність за скоєне, то це називається не втомилися, а трохи інакше. І про не це може, варто... напевно, винести всі ті гроші, які за час влади наскердували. Але це дуже некрасива історія, і найгірше в цій ситуації – це те, що наша влада не розуміє, як це виглядає, але це дійсно страшна історія, страшна. Скажи мені, будь ласка, до речі, друзі, а напишіть ви в коментарях, як ви вважаєте, якщо би найближчі друзі, бізнес-партнери, колеги, родичі вищого керівництва країни були б в бригадах, ці бригади були б забезпечені чи ні? У нас, наприклад, Міністерство внутрішніх справ нормально забезпечує автівками поліцію. Нормально ж, дійсно. Володимир, я ж бачу, автівки нормальні, правильно? Нові, купує. А Міністерство оборони якось не може це купувати. З 22-го року не можуть прийняти рішення і купувати. Ще раз кажу, тут з 22-го року. І саме ми всі забезпечуємо корчами наших захисників. Це ненормально. Так от, напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, якщо б їх найближчі були б в цих бригадах, там все було б забезпечено від старлінків до автівок, чи ні, ми б далі вимушені були забезпечувати? Пишіть в коментарях, це важливо. І не забувайте писати, звідки ви дивитесь, це теж важливо. Місто пишіть, селище пишіть, країну, регіон, район пишіть. Будемо аналізувати.
Дивись, секретар РНБО Рустем Умеров сьогодні був у Верховній Раді і повідомив там, що дав свідчення, ти ж бачив його, і повідомив там, що дав навіть свідчення НАБУ і САП в історії з в справі Міндіча. Але сказав, що відмовляється коментувати, взагалі відмовляється коментувати через те, що все буде давати там в антикорупційному органі. І сказав, що все надав відповідним правоохоронним органам. Звітувати ВР не буде. Скажи мені, будь ласка, а чому, що так відбувається? Особливо після того, як з'явилися нові витоки через Броновіцького, який виклав деякі там роздруківки, і там є історія про те, як Міндіч тисне на Умєрова з питання саме бронежилетів. І тут найцікавіше. Я поставив запитання деяким своїм знайомим, вони кажуть, в антикорупційці. І вони кажуть, вони говорять, це ж протокол зі справи, яка заслуховувалася в Вищому антикорупційному суді, і це зачитували детективи НАБУ. То в мене запитання, а що ми спостерігаємо? Це у нас нове шоу попереду, чи щось буде? Ну, я думаю, що ми маємо очікувати якусь історію із корупцією в оборонній сфері. Уже говорили про спочатку вже говорили про часи Резнікова, про 700 мільйонів гривень, там що є якась справа. В даному разі, мені, чесно кажучи, я дивлюся на всіх цих людей, які очолювали Міністерство оборони, і розумію одну річ, що вони йшли туди, просто там ставили імена Резнікова, потім Умєрова, потім Шмигаля, для того, щоб просто за певними фігурами розставляти людей, які будуть просто як хоботом всмоктуються в бюджети оборонні і просто звідти тягнуть шаленими обсягами. Я думаю, що просто ці обсяги не так просто обробити. Тому в даному випадку потребує часу. Це моя думка. Але те, що я знаю, і те, що я не один раз чув, про те, що, по-перше, без свого шлагбаума в Міністерство оборони, закупівлі Міністерства оборони ніхто не попадає. Це і пульт від цього шлагбаума перебував десь в районі вулиці Банкової в Києві. Можливо, переміщався іноді в квартиру там, де живуть друзі. І тут, я думаю, що так само є необхідна кількість і матеріалів негласного спостереження НСРД. Тому в даному разі я думаю, що ми будемо мати ще дуже багато цікавого у майбутньому. Інша справа, що мені здається, що НАБУ поки що притримує реалізацію дуже багатьох цих моментів, тому що це дійсно питання, яке буде стосуватися найвищого керівництва держави. І тут це може вдарити серйозно, в тому числі і по іміджу країни, зокрема у питаннях продовження фінансової підтримки, бо коли наші союзники офіційно дізнаються обсяги того, що прилипло тут до рук нечистих людей із влади, то я боюся дійсно, що це може стати для нас вже просто фатальним, бо терпець рветься. Тому я думаю, що зараз просто притримують реалізацію, але чомусь мені здається, здається мені чомусь, що реалізація цих підозр і оприлюднення всієї інформації, вона є невідворотною. Друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, чи вважаєте ви, що ці звинувачення в бік Міндіча, Чернишова, Галущенка, Єрмака і Зеленського не обґрунтовані?
що вони щирі патріоти, які знаходяться у владі лише для того, щоб служити державі. Чи вони дійсно корупціонери? Напишіть, патріоти або корупціонери. От напишіть, будь ласка. Хочу подивитися, кого буде сьогодні більше. Це важливо, бо може у кожного з вас свої переконання. І тут важливо порозуміти, у що, не так, на що ви сподіваєтесь і як ви оцінюєте ситуацію. Дякую, що ви чуєте, дякую, що ви підтримуєте. І пишете, дякую. Скажи мені, будь ласка, сьогодні Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану до 2 серпня. На 90 днів продовжили, мобілізацію продовжили. За було 315 голосів. Це конституційна більшість. Це вистачає. Але жодного закону, потрібного для реалізації плану качки, коса не проголосовано. Кількість законопроєктів з початку року, які потрібні нам для євроінтеграції, дорівнюють неймовірної цифри. 0. Скажи, це у влади нема голосів, сил, бажання? Що відбувається? Ну, це я думаю, що немає бажання, тому що випускати з рук владу у владі, даруйте за тавтологію, не дуже хочеться. А план Качка-Кос передбачає, що в розділі Fundamentals, тобто основи держави і права, вони змушені будуть зробити серйозні реформи у судовій і правоохоронній системі, прокуратурі, в слідчих органах тощо. Тому в даному випадку вони не хочуть просто це робити, і коли кожного разу, зокрема, там Європейська солідарність вказує на Погоджувальній раді на те, що треба нарешті все ж таки виконувати свої обіцянки, і якщо ми хочемо по-справжньому, а не в бла-бла-бла в відосиках вступати до Європейського Союзу, то це треба зробити терміново, і у відповідь на це монобільшість включає режим окуня. І таким чином взагалі робить вигляд, що вони нічого не чують і булькають про те, що їм написано в Офісі президента. Бо в даному разі тут про суб'єктність керівництва монобільшості фракції «Слуга народу» йти вже не йдеться. Хоча багато депутатів вже чим далі, тим більше починають розуміти, що їх просто намахують. Навіть ті, хто був уже ну зовсім там упораті, да, там уже починають щось підозрювати. Але поки що немає оцієї критичної маси, яка би сказала, та ну ідіть ви вже зі своїми оцими імітаціями куди подалі. Нам треба вступати в Європейський Союз, нам треба міняти державу, нам треба проводити реформи, які можливі під час війни, цілком можливі під час війни, тому що вони не зачіпають оборонну сферу, але роблять державу пристосованою до демократичного існування, до існування в умовах не суцільно вертикальної влади за зразком Російської Федерації, а влада, яка спирається на багато ніжок в своєму владному кріслі, як це відбувається у країнах Європейського Союзу. Проте нічого з цього не робиться. І як ми не переконуємо, поки не буде зеленого свистка із Офісу президента, нічого в парламенті не відбувається, тому що закон про регламент говорить про те, що в порядок денний формується Погоджувальною радою, а Погоджувальній раді більшість голосів, попри те, що фізично їх уже в залі немає, на Погоджувальній раді рахується по кількості наявних членів у фракції. Поки що у фракції «Слуга народу» є формальна, нереальна, але формальна монобільшість, і вони так готують порядок денний. Ні європейські законопроекти, ні законопроекти, які пропонує європейська інтеграція, європейська солідарність для євроінтеграції і для підтримки Збройних сил України, навіть не виносяться на голосування. Я вже не кажу про те, що вони могли би бути прийняті. І тому таке враження, що просто у «Слузі народу» вони вирішили, що парламент – це їхня
приватна власність, і вони можуть за принципом демократичного централізму, який існував у Совке, робити все, що вони завгодно можуть простою більшістю. Тому що в цивілізованому світі, навіть там, де існують, я маю на увазі Європейський Союз, там, де існує стійка більшість в парламентах чи в Європарламенті, все одно враховують позицію меншості, тому що ці люди представляють все одно достатньо велику кількість громадян своєї країни або громадян Європейського Союзу. У нас же вважається, що достойними громадянами мають бути ті, хто любить Зеленського. Але це, от я нещодавно був на виставі, абсолютно геніальна гра Богдана Бенюка у виставі «Річард III» за Шекспіром, у театр Івана Франка в Києві. І там є фраза «Хто любить тут мене, ідіть за мною». А потім повторюється «Хто вірить тут мені, ідіть за мною». От за таким принципом діє сьогоднішня влада так само. Тільки Річард III був людиною, яка заради влади могла вбити абсолютно все своє оточення. Ти... О. Щось в мене тут глючить трохи, вибач. Я хочу сказати, таки не міг, а вбивав, знищував своє оточення в ім'я влади. І це дуже важливо. До речі, не нагадаєш, а хто залишився з Зеленським з тої Dream Team, яка була навколо нього? Просто цікаво. Діма Литвин, оцей той, що бігає з Але він не з Dream комп'ютером. Team. Він не з Dream Team. Да, ну, це не Dream Він не з Dream Team, Team. це, да. Але, да, це... Дивись. Да. Ну, Татаров ще залишився із тих, хто був. Це Його привів Єрмак, теж ні, теж. Там з Dream Team нікого не залишилося. Все, всі пішли. Але дивись, остання заява канцлера Німеччини Фрідриха Мерца відверто шокує. Мир з Росією може передбачати втрату Україною частини території. Йдеться навіть не про можливий, йдеться навіть про можливий референдум і обмін на європейську перспективу. Він таки сказав, ну, Зеленському, щоб там пілюлю цю підсолодити, треба сказати, але в обмін ви отримуєте Європу. Але без реальних гарантій членства. Паралельно Євросоюз пропонує лише символічну інтеграцію, зараз без права фактично на голосування, на гроші, на прийняття рішення, на вето, тому що Зеленський хоче хоч щось отримати в цьому, хоч щось, номінально, ну назвіть нас улюбленою дружиною, ну просто так, це фактично. А НАТО взагалі Мерц називає недосяжним. І це каже Мерц, який дуже позитивно ставиться до України і наших європерспектив. Скажи мені, будь ласка, чому ці заяви пролунали зараз і про що вони говорять? Там трохи не так, тому що в даному випадку Зеленський вимагає від Європейського Союзу саме негайного вступу у 27 році у відповідь на можливе проведення. Можливо. Він тобі каже, або дайте щось тоді, дайте хоч щось. Ось, і так от я кажу, що тут вимагається від нього, він вимагає від Європейського Союзу негайного вступу. Це дійсно неможливо, тому що, по-перше, існує процедура вступу. По-друге, Україна має відповідати Копенгагенським критеріям. Без цього країна просто не може стати членом Європейського Союзу, бо тоді фактично можна з членом Європейського Союзу робити там, я не знаю, Киргизстан, Таджикистан, який просто захоче і, не виконуючи нічого, увійде. Тоді питання виникне, а чого 30 з чимось років мордували Туреччину, яка дійсно там до неї були питання щодо демократичних інституцій, і перемовини про вступ до Європейського Союзу були призупинені. Тобто, в принципі, Україна може вступити, я думаю, не раніше 2030 року, але якщо зараз парламент буде працювати ледь не щотижня для того, щоб виконати цей план, про який ми говорили, хоча б частину плану Качка-Кос, далі просто продовжувати імплементувати європейське законодавство в українське, щоб українське воно відповідало всім директивам і правилам Європейського Союзу. Не просто імплементувати законодавство, а ще і показувати, що це законодавство працює.
тобто не існує не лише на папері. І ясна річ, що для цього це за один рік або за півроку не зробиться, оскільки півроку нічого не робилося взагалі. І до 28-го року це не зробиться теж. Я чую, зараз там багато хто вже там говорить про 34-й рік, не раніше. Все може бути. Але як би то не було, Європейський Союз найголовніше тут. От в чому сенс і в чому головний меседж для української влади, яка, здається, меседжів не розуміє, їм треба просто, як дітям в школі, просто розповідати аси і говорити, як воно буде. Ну, тобто, якщо сунеш палець в розетку, то тебе вдарить током. А якщо ти будеш бігти дуже швидко, то можеш розбити собі лоба. І от їм просто розповідають, що попри всі ті, що торгівлі політичні, це ми всі розуміємо, що ви у відповідь на там певні поступки вимагаєте членства, але без того, щоб забезпечити копенгагенські критерії, які є основною умовою вступу до Європейського Союзу, ви туди не вступите. Тобто все одно українській владі, якби там буде проводити вона референдуми, не буде проводити вона референдуми з приводу територіальних питань, чітко дали зрозуміти, без реформ нічого не буде. Нічого не буде. Тому всі країни, які вступали до Європейського Союзу, їх проводили. І в даному разі тут питання в тому, як це не просто їхня забаганка, а в тому, як організована система у Європейському Союзі. Бо ми бачимо, вже одна країна на кшталт Угорщини під Орбаном, вона створила вже купу проблем, і другий раз вони експериментувати у Брюсселі точно не захочуть. І от ці копенгагенські критерії, вони покликані для того, щоб уникати в майбутньому максимально проблем із країною, яка є недорозвинутою демократією. Тобто або демократією із системою, що може бути використана в авторитарними керівниками як руйнівну, або не тільки для себе, але і для всього, для Європейського Союзу, і для його рішень по всій вертикалі, бо рішення приймаються консенсусом. І вони себе просто убезпечують від дурості. От від корупції, від того, щоб це від відсутності верховенства права і наявності верховенства тиску з боку влади. Ось що мав на увазі Мерц. Я тут просто іншого читання не бачу. Скажи мені, будь ласка, щоб закрити європейську тему, в Польщі засудили проросійського заступника міністра за образи українців. Суд у Білостоці виніс вирок Кшиштофу Тольвінському, колишньому посадовцю уряду Качинського та лідеру проросійської партії «Фронт». Раніше, до речі, він назвав українців бандерівською чернею та закликав виганяти їх з країни. І, до речі, в нього вдавалося роздмухувати цю тему, цю ксенофобську тезу він гнав потужно. Зараз суд засудив його на 10 місяців обмеження волі з обов'язком виконання неоплачуваних суспільно корисних робіт 30 годин на місяць. Окрім цього, він має виплатити 5 тисяч злотих до фонду, це найцікавіше, до фонду допомоги потерпілим та пенітенціарної допомоги. Ну, нормально, є хоч якесь покарання, але скажи мені, будь ласка, оця історія, вона повпливає на зниження антиукраїнських настроїв в Польщі чи навпаки зробить з нього жертву і посилить негативне ставлення до українців? Я дивлюся зараз по настроях, ну, десь в районі 20% поляків мають, на превеликий жаль, крайні праві, ультраправі настрої. Це конфедерація і конфедерація корони, вони сукупно мають ці 20%. І поки що я розумію, що лише російські бомби і ракети можуть привести таких до тями. Інша справа,
справа, що все ж таки більшість поляків залишається ну, достатньо притомними. Тут от у нас, до речі, буде екзамен рано чи пізно на цивілізованість щодо України, тому що якщо вибори відбудуться і більшість зможуть взяти оці дві конфедерації і право і справедливість, то чи право і справедливість піде на антиукраїнські умови, які висувають ці партії ультранаціоналістичного і одна з них ледь не профашистського штибу. Тому я вважаю, що принаймні, якщо не боротися, то точно це буде розповзатися набагато швидше. Але і покарання воно обрано таке, яке не дозволить зробити з нього мученика. Бо ну, обмеження волі, громадські роботи 30 годин на місяць, це по годині в день, ну, в принципі, така собі важкість покарання. І, в принципі, тут є збалансований момент, який показує, що польська юстиція, вона не буде миритися із ксенофобськими настроями. Це насправді дуже позитивний крок. І якщо дійсно далі це буде продовжуватися, але при цьому буде так само блокуватися російська ця пропаганда, яка зараз активно дуже розповсюджує фейкові матеріали щодо українців, то тоді, я думаю, до виборів можна буде говорити про зменшення антиукраїнської істерії. Ну, що ти сказати, дай Боже нашому теляті вовка тісто. Це завжди. Дивись, але не можна не сказати ще про одну тему. Деякий час назад, деякий час тому, Державна міграційна служба України намагалася вислати з України і передати Росії відомого розробника НРК та волонтера Аслана Хатімова. Більше того, Хатімов в Росії чекається дуже сильно. Його хочуть там бачать і готові. Хочуть через Білорусь, будь ласка, віддайте, кажуть нам, через Білорусь. Або через Молдову чи Туреччину, і там його видадуть теж, тому що є домовленості про видачу терористів. А Хатімов, так же як і азовці, записаний в терористи. І це довело до такого стану, що ми вимушені були дати йому. Це зупинило депортацію його. Це не, скажімо так, ми чекаємо зараз на новий перегляд це в суді, тому що під тиском співробітників СБУ він відмовився від адвоката, і в суді його просто сказали, вас депортують, і він навіть нічого сказати не зміг. А зараз він чекає на суд, його перевели з жорсткого ізолятора в ізолятор ДМС, це така більш, ну скажімо, комфортні умови. Як сказала одна людина, це буцегарня комфортного типу. І вже 3 народних депутатів України готові взяти його на поруки. Що скажеш про цю історію? Як взагалі таке може відбуватися? Ну, тому що я з цією історією почав опікуватися з самого початку, і, як сказала мені одна людина, через те, що я прийняв активну участь у розголосі, в мене друзів на Банковій додалося. Я сказав, а вони це контролюють? А ти думаєш, що хтось дасть дозвіл видати отак без координації з самим верхом? Так що ти мені скажеш це? Ну, я скажу, що я знаю всіх 3 народних депутатів, які подали заяви про взяття на поруки. Це Михайло Бондар, це Софія Федина і це Володимир Ар'єв. І я теж відстежую цю історію від самого початку, і це дійсно те, що ми призупинили зараз, дуже важливо. Зараз вкрай важливо не зупиняти цю історію і не випускати її із фокусу соціальних мереж, бо офіційна
медіа пропаганда взагалі про це нічого не говорить. А з точки зору права, я можу сказати, що його, я читав рішення суду, його депортують не через участь, умовно кажучи, в терористичних організаціях, і не на замовлення Росії, а його депортують через порушення українського міграційного законодавства. Це не означає, що його буде видано. Не може бути, якщо людина як нелегальний мігрант, йому видають в ту країну, звідки він прибув, згідно з українським законодавством. Але оскільки прямої видачі в Росію через відсутність на нас відносин бути не може, то єдиний варіант, який використовується в такому випадку зараз, це видача через Білорусь. Тобто фактично це видача російським катам. Росії. Тобто, да, це видача в Росію для Білорусь тут якраз повністю на стороні російсько-фашистської влади. Ясна річ, що Аслан, він... Це ж не перший випадок. Такий вже є декілька випадків в цьому році вже, кого видавали і закатували в Росії. Саме видача через Білорусі, далі... Да. Ну, Аслан, він... є розробником досить таки непоганого і за відгуками працюючого НРК, тобто наземного роботизованого комплексу, на шинах без повітря, тобто, в принципі, які не пробиваються, скажімо так, від уламків, від гострих предметів, можуть продовжувати служити і далі. І дуже багато підрозділів військових отримали від нього ці роботизовані комплекси на цих колесах. І ясна річ, що росіяни просто за таке його просто будуть спочатку катувати, а потім він буде знайдений померлим в одній з тюрем. І тут я абсолютно чітко написав. Але до того, вибач, будь ласка, вони виб'ють з нього всі креслення, всі патенти, всі документи по НРК і візьмуть собі його на озброєння. Собі його, так. І тому я знаю, що його шукають, і там $1 мільйон за нього дають кадирівці. Я не виключаю, що комусь при владі, я не знаю кому, але якщо там комусь із дуже серйозних при владі пообіцяли посередництво в передачі цього $1 мільйона за депортацію. Другий варіант, я можу зрозуміти, що НРК настільки успішний, що оскільки конкуренція зараз в цій сфері загострюється і є виробники наземних роботизованих комплексів під дахом Банкової, то можливо і вони в тому числі зацікавлені в тому, щоб волонтерську структуру, яка робить ці наземні роботизовані комплекси, можна було ліквідувати, оскільки волонтерські це не для продажу, це для того, це для допомоги. А якщо є волонтерська структура, значить вона когось залишає без прибутку. Це моє припущення. Єдине, що які би припущення не були, які би причини не стояли з ним, це причини дуже брудні із російським смородом. Або смородом просто крові і смерті, які стоять за чиїмось фінансовими інтересами. Тому всі притомні люди зараз будуть захищати. Дійсно, у Аслана є проблеми з тим, що як він тут влаштовувався, і це проблеми, які із законом, за які він має відповісти з українського законодавства, але це не означає, що людину треба прирікати на вірну смерть. І він повинен згідно закону відповідати в Україні.
Так, він, але саме через те, як він оформлював документи, там є претензії до цього, але це не там його зараз уже в Росії називали там терористом ІДІЛ. І якщо, от я просто всім кажу, якщо ви почуєте або почитаєте десь в телеграм-каналах про те, що Аслана називають терористом ІДІЛ, Ісламської держави, так званої, то це те, що використовує Росія як привід для того, щоб отримати для того, щоб отримати його собі. І це російська пропаганда. І знаєте, ті медіа або ті особи, які будуть розповсюджувати цю інформацію, як доконаний факт, вони розповсюджують російську пропаганду. А нам наше завдання зараз зробити все для того, щоб не допустити цієї депортації. І людину, навіть якщо вона формально порушувала українське законодавство, хай несе за це відповідальність згідно із українським законодавством, але щоб Україна, держава, якій він допомагав із 2015 року відбиватися від російської агресії, вона не зрадила його і не показала приклад всьому світу, як буде із тими, хто приїжджає допомагати воювати за нас, і чим це може обернутися. Саме через це я, наприклад, зроблю все від мене залежне для того, щоб перешкодити депортації через Білорусь в Росію волонтера і розробника наземного радіопетизонного комплексу. Або до будь-якої іншої країни, з якої вони зможуть З якої, отримати так. у процедурі екстрадиції. Так, Наприклад, та якщо сама це- Туреччина або Молдова. Да, або якщо це Європейський Союз, ну Молдова, я думаю, менше шансів, що вони його видадуть. Повір мені, вони працюють. А європейські країни, вони не можуть нічого зробити. Так, і але в даному разі, що його треба залишати в Україні і тут видати і всі необхідні документи для натуралізовувати його. І якщо він навіть зробив правопорушення з оформленням відповідних документів, то тут треба дійсно його покарати згідно з українськими законами, але ні в якому разі це не точно не те покарання, не та дія, яка карається смертю. Олег, я дякую тобі, що ти відключився до цього питання, що тримаєш на контролі і що готовий брати на поруки Аслана. Більше того, скажу так, я говорив з військовими, яким він допомагав. Вони кажуть, що те, що він робить, це дуже якісний продукт. І вони б дуже хотіли, щоб і далі отримувати його, і щоб у кацапів його не було. От за це тобі і тим, хто хоче взяти його на поруки, допомагає окрема подяка. І тобі Я хочу теж. подякувати за те, що сьогодні був з нами в ефірі, те, що були з нами в ефірі, те, що відповідав на запитання і пояснив, що і як відбувається. Дякую тобі, до наступної зустрічі. Па-па. Друзі, дякую вам, що сьогодні були з нами. Дякую, що підписалися, писали вподобайки, коментували, поширили відео. Я сподіваюся, ви все це зробили. Написали, що ви думаєте, звідки ви дивитесь. Написали, чи був цей ефір інформативний і взагалі, які у вас думки після того, що ви почули. Але головне, пам'ятайте, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка справді є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнє, України не буде. Тому гуртуємося всі навколо потреби інтересів ЗСУ, щоб у України все ж таки було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.